будемо робити тістечки ясівні у вигляді лимону та мандаринки. Ольга Кінех живе з родиною у двокімнатній квартирі в місті Ківерці. Каже, кухня у їх помешканні 5 років тому перетворилась на кондитерську майстерню. В мене тато був художником, і мені трішки передалося, я дуже любила малювати в школі, і цікаво було, чи вийде в мене щось візуалізувати це руками. Тобто 3D-торти. Не було ніяких спеціальних ножів, качалок там, все, що є вдома, там качалка, звичайно, з вареників. Для створення об'ємних 3D-тортів необхідне професійне приладдя і матеріали. У них, каже майстриня, вкладає основну частину заробленого. Ой, цього всього дуже багато. Одних кісточок може бути більше 30, декілька скалок. Одними із перших тортів 3D-торт, торт для жінки з чоловіком. Чоловік символізував сірого кота, жінка символізувала рижого кота. Вийшов надзвичайно гарним, і вони просто були в захваті від того. Ну, якщо чесно, то я теж була в шоці, що в мене таке вийшло. Були 3D-торти такі, як фура, машин різних багато робила, BMW, Жигулі, поліцейська машина, Маквіни замовляли теж з мультиків. Корзинки, Титанік також робила, в вигляді фотоапарату. Надзвичайно складно машини робити. Конструкції вираховувала, торт з недавніх фортепіано. Цікаво було дуже працювати. Майстриня розповідає, що серед популярних їстівних скульптур – фігурки з мультиків, торти з квітами або з фонтаном, сумки, торти-картини, геометричні фігури. Ложись сюди на тортик. Ось так красиво. Класичний торт, каже майстриня, може зготувати за 2 години. Працювати над декором складних тортів доводиться 3-4 дні. Найвища багатоповерхівка Ольги Кінах має 7 ярусів. Запам'ятався торт, коли я замовила куму пожежну машину, і Оля нам зробила пожежну машину. Ми не могли повірити, що може бути такий тортик. Там все їстівне, від колес до вікон, шоколадні коржі, крем. Одним кусочком не обходилося. Це настільки красиві тортики, хочеться поставити їх в рамочку і нехай стоять. Освоює кондитерське мистецтво молодша сестра Ольги Тетяна Гальон. Наша сім'я дуже пишається Олею, тому що вона справді кондитер, така талановитий кондитер. Вона такі витвори робить. Я навчилась багато чого робити, саме більше я хотіла там пекти макаронці. Кожна їстівна скульптура щоразу різна, розповідає Ольга. Інколи всередині печива найчастіше ж торт. Його можна в різних варіаціях використовувати, і вершковий, і додавати різні ягідні начинки, відповідно фруктовий буде, і шоколад, змінюються смаки. Тобто фантазія є, на чому розігратися. Найчастіше замовляють це бісквітні торти. Бісквітів теж є надзвичайно багато, як від класичних ванільних, шоколадних, так і до горіхових, і апельсинових, і з базиліком, і м'ятні, і з різними цитрусами. Влітку надзвичайно багато заготовляю свіжих ягід. Це полуниця, малина, вишні, можу там по 5-6 відер заморожувати. Смородина, чорниця, абрикос. 3D-торти і їстівні скульптури Ольга Кінех фотографує і ділиться своєю творчістю на своїх сторінках у соцмережах. Анна Глущук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.